Близько 70 мільйонів гривень необхідно для реконструкції будинку офіцерів флоту. Відновити історичну будівлю в центрі міста планують у кілька етапів. Будинок офіцерів флоту має стати культурним центром міста і області. З такою спільною ініціативою вийшли представники влади. Вони оглянули приміщення і територію. Двоповерхова будівля в такому стані знаходиться вже протягом тривалого часу. І питання про її відновлення порушували не один раз. Основне завдання – знайти кошти на реконструкцію. Что касается сметной документации, необходимо ее пересчитать, необходимо доработать и выходить уже с предложением к депутатам о выделении средств. Порядка 50-70 миллионов необходимо на полный ремонт, реконструкцию помещений, зданий и территории. Вадим Меріков повідомив, що готовий підтримати проєкт і розглянути варіанти фінансування в рамках Державного фонду регіонального розвитку та Фонду соціально-економічного розвитку Миколаївської області. Виникла ця ініціатива в зв'язку з тим, що депутатський корпус обласної ради постійно піднімає питання щодо розміщення філармонії Миколаївської області, тому що сьогодні, на жаль, такому духовному центру нема де розміщуватися. Щорічно з міського бюджету виділяється близько 160 тисяч гривень на утримання та охорону будівлі і території. Нагадаємо, що будинок офіцерів флоту є пам'яткою архітектури національного значення. Був побудований за розпорядженням військового губернатора адмірала Олексія Грейга. Будинок морського зібрання відкрили в 1824 році. Тут проводили бали, прийоми, літературні та сімейні вечори, концерти, а в бібліотеці проходили лекції та семінари. Дуже хороша перспектива цього будинку, але дійсно на сьогоднішній день сума його відновлення непідйомна як для міського, так і для обласного бюджету. І дійсно потрібно шукати нам гроші для того, щоб починати будівництво в цьому році. У 2004 році Міністерство оборони України передало будинок офіцерів флоту в обласну комунальну власність. Тоді в будівлі хотіли розташувати обласну філармонію, але через відсутність коштів і аварійний стан від цих планів довелось відмовитись. У 2010 році будівлю передали в міську власність. За цей час відремонтували лише дах. Представники влади у 2016 році вирішили повернути до цього питання. Подальшому планують обговорити перспективи реалізації проєкту і запропонувати на розгляд депутатам. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.